и друзья, меня зовут Сергей Лойко. В моем документальном фильме «Люди войны» вы познакомитесь с ними, защитниками Родины, защитниками Украины. Запоминайте их лица, запоминайте их голоса. Они сейчас там, совсем рядом, на передовой, защищают вас и весь остальной мир. Слава Украине! Доброго дня! Доброго дня! Как вас зовут? Тарас. Вот вы стоите на фоне трофейного БТРа, правильно я понимаю? Так. Как он назывался? Правильно називається БТР-82А. Це найновіша сучасна техніка, яку використовує Росія у війні проти нас. Ну, відповідно, нам дістався такий подарунок. Скільки вам лет? Мені 29. А хто ви по гражданській професії? Я безробітний, можна так сказати. Займався своєю діяльністю, там, поїздками по Європі, там, автомобілями. Гонял машины? Так. Ну, теперь у тебя новые машины? Да. Нравится? Да, техника достойна. Достойна техника для нашего підрозділу, для досвідченого екіпажу. И достойна техника для того, щоб робити смерть ворогам. Кто тебя дома ждет? Батьки. Батьки, друзі, родина. Что хочешь сказать им? Другим родным, близким, знакомым, друзьям, украинцам, да всему миру. Ну, в першу чергу хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Миру, тепла в оселях. Перемога буде за нами. Принаймні ми стараємося робити, щоб це було чим поскоріше. Що хочеш сказати ворогам? Тримайтеся, оглядайтеся. Ваш час скоро настане. Слава Україні! Героям слава!